Не варто докоряти Богу. Варто подумати над тим, що сталося. Роздуми над Божим Словом на спомин непорочного серця Діви Марії. З Євангелія від Луки. Батьки Ісуса щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому 12 років, вони зазвичай пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися. І мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. Сьогодні ми вшановуємо непорочне серце Богородиці. І цей фрагмент Євангелія допомагає нам усвідомити, що попри дар непорочності, життя Діви Марії не було безтурботним і завжди веселим. Це також не означає, що в Богородиці не було запитань щодо Божої волі стосовно неї самої та життя її сина, зважаючи на його особливе покликання. У сьогоднішньому запитанні Божої Матері до підлітка Ісуса навіть лунають нотки докору: «Дитино, чому ти так вчинив нам?» Будь-хто з батьків продовжив би розмову словами: «Ми дуже хвилювалися за тебе. Наступного разу, коли вирішиш зробити щось таке, мусиш попередити нас заздалегідь». Але Ісус відповів своїм запитанням, яке можна зрозуміти так: «Чому ви шукали мене по всьому місту? Чи ж ви не знали, що я маю бути саме тут?» Євангеліст Лука каже нам, що Марія та Йосиф у той момент справді не розуміли сенсу слів Ісуса. Але Богородиця завжди була відкрита на Слово Бога, тому зберігала цей випадок у своєму серці та час від часу розмірковувала над ним. Марія намагалася зрозуміти, що саме він мав на увазі, що у стосунках Ісуса з Небесним Отцем спонукало його, підлітка, покинути своїх батьків і провести майже 3 дні у великому місті без них. Лише коли Ісус розпочав публічне служіння, Діва Марія почала знаходити відповіді на свої запитання. І ми, якщо прагнемо зрозуміти дії Господа у своєму житті, маємо, наслідуючи Богородицю, роздумувати над важливими подіями та словами, які походять від Бога. Як? Знайти протягом дня час на тихе усамітнення з Господом, щоб поділитися з ним своїми думками
запитаннями та сумнівами. Якщо прийде натхнення прочитати відповідний уривок зі Святого Письма або той, що його подає Церква на цей день. Щоби знайти відповідь на якесь запитання або краще усвідомити сенс того, що відбувається в житті, можна поговорити з мудрим другом чи духовником. Такі роздуми варто практикувати, особливо коли з'являється спокуса засумніватися та бажання докорити Господу за щось. Не зосереджуємося на ситуації, яка нас бентежить. Нехай молитовні роздуми допоможуть нам побачити загальну картину, в якій є місце для любові та опіки Бога, навіть якщо зараз ми не розуміємо Його задуму. Непорочне серце Марії, цілковито віддаюся тобі. Навчи мене довірливої розмови з твоїм сином. Заступайся за мене грішного. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.